Музична акція на честь нескорених українських міст відбулася у Кропивницькому. На площі Героїв Майдану під музичний супровід оркестру декілька сотень людей переглядали фотовиставку. На мольбертах – світлини зруйнованих міст-героїв – Маріуполь, Чернігів, Буча, Ірпінь, Гостомель, Харків, Херсон, Охтирка, Миколаїв та Київ. Таким чином, у Всесвітній день мистецтва, що відзначається 15 квітня, Кіровоградщина підтримала всіх, хто постраждав від вторгнення Росії в Україну. Боль в серці, невозможно это передати. Ці бандити розгромили все. Війна і музика, можливо, це несумісні речі, коли виють сирени, коли гради ворога нищать наші міста, наші села, землю нашу рідну українську. Музика, можливо, і не повинна звучати, але разом з тим музика – це символ нашої української душі, тим більше класична музика.